Свинка Пепа. Я свинка Пепа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. Свинка Пепа. Кашель Педро. Сьогодні навчальний день. У Пепи та її друзів урок музики. У міс Полі була лялька. Пробачте, мадам Газель. Ой-ой, у Педро кашель. Не хвилюйтесь. Я подзвоню доктору Ведмедю. Доктор Ведмідь, слухаю. Добрий день. Це мадам Газель. Тут хвора дитина. Не хвилюйтесь, я скоро буду. Розкажи, що тебе турбує? У мене кашель. Он як? У тебе горловий кашель чи грудний кашель? Я не знаю, але він отакий. І коли ж він почався? Коли мадам Газель почала співати. Нічого серйозного. Проте кашель Педро може бути заразний. А що значить заразний? Коли у когось є кашель, іноді він може передаватися іншим. Мені потрібні ліки. Вистачить однієї ложечки. Однак вона може тобі не посмакувати. На смак, як старий черевик у варенні. Дякую, докторе Ведмідь. До побачення. Бувайте! Як я й думав, кашель у Педро такий заразний. Песик Денні і овечка Сьюзі заразилися від Педро. Відкрий рот. Фу! На смак схоже, як йогурт зі смаком килима. Фу! У нього смак квітів. Молодці, що ви так стійко випили ліки. А ви коли-небудь хворієте, докторе Ведмідь? Ні, Пепо, я ніколи не хворію. Я щодня з'їдаю одне яблуко. До побачення. Бувайте! Пора йти додому. Батьки приїхали по своїх дітей. Мамо, тату, у мене кашель. Доктор Ведмідь прийшов і обстежив нас. Він дав нам гидотні ліки. Мадам Газель, можете заспівати свою пісню? А вже ж, Пепо. У міс Полі була лялька. Ой-ой, всі дорослі заразилися від Педро. Доктор Ведмідь, слухаю. Це свинка Пепа. Усі дорослі захворіли. Не хвилюйся, Пепо, вже виїжджаю. Усім привіт. Заразилися кашлем від Педро? Усе ясно. Станьте в ряд і відкрийте роти. На смак, як крем і старі шкарпетки. Дякуємо, що турбуєтесь про нас, докторе Ведмідь. Хто турбується про вас, коли ви хворі? Ніхто не турбується, я ніколи не хворію. Ой-ой, і доктор Ведмідь заразився від Педро. Не хвилюйтесь. До побачення. Бувайте! Бідний доктор Ведмідь. Він хворий, і нікому про нього турбуватись. Хто це може бути? Привіт! Ми прийшли потурбуватися про вас. Ось фрукти. І подушки. А ось і ліки. Фу. На смак, як йогурт з варення у килимі зі шкарпетками. Це вам пісенька, щоб ви скоріше одужали.